Пращури євреїв вийшли з Галичини, а у Британії порося назвали залужним. Щось дивне, чи не так? А це свіженькі російські фейки, про які, зокрема, будемо говорити у сьогоднішньому випуску. Росія систематично використовує для маніпулювання суспільною думкою навіть найабсурдніші вигадки. Все, аби лише закарбувати у пам'яті ті чи інші дезінформаційні наративи, спрямовані на підрив довіри та єдності у суспільстві. То що, будемо розбиратись? Перший фейк. За вбивством президента Ірану Ебрахіма Раїсі стоїть агент Моссаду на ім'я Елі Копта. Пропагандист Владимир Соловйов у прямому ефірі свого ток-шоу на каналі «Росія-1» розповів, що за вбивством президента Ірану Ібрахіма Раїсі, ймовірно, стоїть дехто на ім'я Елі Копта. Соловйов посилався на сюжет французького телеканалу 24 News, де журналіст Деніел Хайк розповідає, що Хамас звинуватив у смерті Раїсі агента ізраїльської розвідки на ім'я Елі Копта. Група «Хамас», яка висловлюється в Телеграмі, стверджує, що пілот гвинтокрила був агентом Моссаду. Він навіть називає ім'я – Елі Копта. Правда це чи ні, але, звичайно, усе це частина тих чуток, які ходять, говорить журналіст Деніел Хайк. Але не на французькому каналі 24 News, як говорить Соловйов, а на франкомовній версії ізраїльського міжнародного каналу «I24 News». Але далі цікавіше. Насправді журналіст, на інформацію від якого спирається Соловйов, не зрозумів жарт. Ім'я «елікоптер» – це каламбур від слова «вертоліт», англійською «хелікоптер», яке в англійській при вимові розбивається на два склади. Елі – поширене єврейське ім'я. У соцмережах спекулювали, що агент Моссада міг стати причиною аварії вертольота, на борту якого перебували високопоставлені іранські чиновники. Цей жарт став досить популярним в ізраїльських соцмережах та породив низку мемів. Ізраїльське видання The Jewish Chronicle пише, що жарт виник у Твіттері та поширився в ізраїльських групах WhatsApp. Пізніше його підхопив Хамас і видав за факт. Деніел Гайк, розповідаючи про позицію Хамасу, цю гру слів не помітив. Далі розбираємо маніпуляцію про те, що нібито в українському підручнику з географії вказано, що пращури євреїв вийшли з Галичини. У російських телеграм-каналах поширюють фото українського підручника з географії за 8 клас. У ньому начебто вказано, що пращури євреїв, а також французів, іспанців, португальців і турків прийшли на їх землі з української Галичини. Насправді, росіяни зманіпулювали, обравши для свого фейку лише ті фрагменти підручника, які були зручними. Ми знайшли підручник з географії за 8 клас авторства Масляка та Капіруліної. У ньому на сторінці 271 ми бачимо потрібний нам відрізок. І у ньому справді згадують про те, що індоєвропейська мовна група виникла на сучасній території України. Проте у книзі уточнюють, що це лише один з ймовірних варіантів, тобто не говорять, що він єдино правильний. Та більше, буквально нижче на тій же сторінці підручника, яку використали пропагандисти, йдеться, що подібність мов не завжди означає близькість етнічного походження народів. І, зокрема, пишуть про різне етнічне походження українців та росіян. Тож, саме той фрагмент підручника, що буквально суперечить одвічному фейку Росії про так звані братні народи, навмисне не взяла в кадр для фейку. Загалом же цьому фейку вже кілька років. У 2022 році представник РФ в ООН Нібензя цитував цей підручник на засіданні Ради безпеки ООН, так само вирвавши текст з контексту. Те саме пропагандистські канали поширювали у 2023 році, видавши за актуальне. Також такий самий фейк на основі того самого підручника поширювали ще у 2020 році. Наприклад, пропагандистський ресурс «Україна.ру» тричі поширив даний фейк. Насправді фейк давно навіть втратив свій сенс. Підручник ще з 2020 року Міністерство освіти та науки України вилучило. Тобто росіяни не придумали нічого краще, аніж по декілька разів повторювати один і той самий фейк.
Росіяни здавна намагаються знецінити, перекрутити та сфальсифікувати українську історію. Так, ще з 2014 року пропагандисти поширюють інформацію, нібито українці викопали Чорне море. Цей фейк також поширили, посилаючись на буцімто український підручник видавництва «Просвіта» авторства Едмунда Квасєва. В одному з абзаців йшлося, що предки українців викопали Чорне море. Тоді росіяни стверджували, мовляв, українські історики створюють для населення псевдореальність. Хоча насправді ані книги, ані автора, на якого посилаються російські пропагандисти, ніколи не існувало. Пропагандисти роблять це навмисно, щоб показати, нібито українська історія абсурдна та вигадана, а такої нації, мови і культури ніколи не існувало. Цей прийом дозволяє їм легко заміняти та додавати потрібні дані в історію України. Звідси з'являються наративи, мовляв, Україну створив Ленін, Крим подарував Хрущов та інші. Наступний фейк. Українські хакери зламали трансляцію на американському телебаченні та закликали не підтримувати Трампа на виборах. Російські джерела поширюють відео, де начебто зображено, як українські хакери зламали пряму трансляцію CBC News New York. У ролику закликають не підтримувати Дональда Трампа на президентських виборах, вказуючи, що вороги України будуть покарані. Також у ньому залякують тих, хто виступає проти України. Як приклад, наводять атаку на прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо та смерть президента Ірану Ібрахіма Раїсі. Але перед нами, ймовірно, монтаж. Ми знайшли оригінальне відео, яке використали для створення фейку. Його опублікували 22 травня 2024 року на каналі CBC News New York. На ньому зображено, як на 88-му пірсі в Нью-Йорку група військового оркестру репетирує перед виступом на параді кораблів. Саме відео – це запис прямої трансляції з місця подій. І ми бачимо, що на відео жодних порушень чи інших роликів немає, а в оригіналі та фейку відрізняється новинна плашка. Також першим джерелом відео, швидше за все, є твіттер-аккаунт, який регулярно поширює російську пропаганду. А саме медіа CBC News New York не публікували жодної інформації про те, що їх трансляцію зламували. І наостанок – шок-новина. Британці назвали свиню залужним. У мережі поширюють інформацію, нібито британці дали прізвисько свині на честь колишнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. У пості стверджують, що вона братиме участь у забігу свиней. Однак зворотний пошук фото у Гуглі показав, що відео забігу опублікували на ютуб-каналі League of Pigs ще у 2020 році. У забігу дійсно брало участь руде порося. Для фейку російські пропагандисти використали уривок з оригінального відео та за допомогою редактору змінили ім'я конкурсанта. На офіційному сайті League of Pigs представлені всі учасники забігу. І насправді порося, про яке йдеться у фейку, звати Джинджер Гамільтон. Ім'я походить від його рудого забарвлення. Отож, навіть із жартами варто бути обережним. За невдалою інтерпретацією жартів може розгортатися частина дезінформаційної кампанії. Росія готова використовувати будь-які засоби впливу на українців та на нашу підтримку за кордоном. Тож, будьте обачними з інформацією та довіряйте новинам лише із перевірених джерел.